Думаю. Поки що думаю, як це все. Буде на свята дієта. Та й таке, да. Ну, що їм же буде приємно, побачите. По смаколикам це. Я розумію, що там буде подаруночки, може, інших, а може і не буде багато тих подарунків, бо всі ж думають, що ой, буде багато. Всі більше зосередилися на практичному чомусь. І то і вірно, і невірно. У нас зараз іде така тема, що йой, чи треба головну цю ялинку ставити, чи не треба. Знаєте, я думаю, що все ж таки треба. Невеличку, таку, як Кличко поставив, вона менша, ніж усі ті, що були минулих років. От. Але треба. Це як символ того, що не зламалися. Живемо, не існуємо, а живемо. Читаємо, слухаємо, пишемо, щось робимо корисне. І радіємо, і співаємо, живемо і виживемо. Все буде добре. Тобто ялинка треба. Не треба, щоб діточки сиділи із сумними очима і думали, ну все. І що вони потім про своє дитинство будуть згадувати? Що дорослі своїми емоціями перехреслили їм дитинство? Так не має бути. Ялинка має бути. Діточкам має бути весело. Навіть у такий скрутний час діточки мають проживати своє дитинство не тільки в бункерах із сумними обличчями, а, ну, я маю на увазі у сховищах, бомбосховищах, а і радіючи, проходячи повз ялинку, радіючи потрошку. Без банкетів, без зайвого, але мінімальне має бути. Чусь я не знаю, таку політику розвела, пробачте. Даруйте мені. Я далі буду про шкарпетки. Буду чемна дівчинка. Так, ось такого обрізаємо ниточку. Цього закріплення достатньо. У мене в четвер вийде дуже гарний торт новорічний. Ну, і буде дивитися, як вийде, то я повз не пройду. Пінюк з шишками. Клас. Україна не зломити. Так. Діти головне. Так. У мене немає. У мене, на жаль, немає. Але я сподіваюся, що Господь поблагословить і будуть. Hello, Vivian, hello. Great day. Так, great day. У мене кожен день great day. Every day great day. І вижили, і це вже great. Ага, я не перевділа голку, але вже зшиваю.